труп чоловіка з ознаками насильницької смерті близько півночі 6 червня виявили випадкові перехожі. Люди викликали медиків, але тим залишилося тільки констатувати смерть і повідомити міліцію. Опитавши свідків події та переглянувши записи камер спостереження, правоохоронці затримали підозрюваних у вбивстві. Ними виявилося 22-річний тернополянин та його 17-річна знайома, яка також проживає в Тернополі. Того вечора потерпілий повертався з роботи додому. Біля зупинки громадського транспорту на Дружбі в нього почалася словесна перепалка з юнаком та дівчиною. Далі конфлікт переріс у бійку. Першим йому удари почав наносити хлопець. Бив як руками, так і ногами. До дій хлопця приєдналася дівчина неповнолітня, яка також почала наносити удари потерпілому палицею, яка була зовні схожа на дерев'яну біту. Вказані удари в основному приходилися в голову. Внаслідок ударів у потерпілого виявили чисельні переломи лицевого скелету, що призвело до смерті. Зараз підозрювані під вартою. Триває досудове розслідування. Зростання цін на комунальні послуги триває. Вслід за газом та електроенергією невдовзі більше коштуватиме вода, теплопостачання та житлове обслуговування. Про те, що вартість послуг водопостачання та водовідведення найближчим часом зросте, у Тернопільводоканалі попереджали ще раніше. Тепер вже відомий точний час і точна сума. Платитимемо більше, починаючи з 1 липня. Різниці для населення, каже директор підприємства Володимир Кузьма, доволі суттєва – майже 37%. Це цілком очікуваний процес, оскільки протягом останніх років тарифи на послуги з водопостачання і водовідведення, вони стримувалися. Така була державна політика. Така популістська політика, вона рано чи пізно мала призвести до певного буму, до того, що тарифи все ж таки будуть переглянуті, але на значно вищий рівень, ніж якби це робилося своєчасно. Тоді, звичайно, цей рівень росту тарифів не був би таким вагомим для наших споживачів і, можливо, настільки би їх не налякав. Відтак, якщо вартість кубометра води для населення зараз становить 5 гривень 48 копійок, то з липня нам це обходитиметься в 7 гривень 52 копійки. Стільки ж платитимуть підприємства та бюджетні організації. Зростуть також тарифи і на теплопостачання. У нас зростання є не таке вже й велике. У нас зростання теплової енергії для населення складає 13,6%. Я думаю, що зростання послуг централізованого опалення буде не більшим, а можливо і меншим. Тому що там є деякі фактори, пов'язані з використанням кількості теплової енергії на метр квадратний. Також приблизно на 50% зростуть ціни на житлові послуги, тобто утримання будинків та прилеглих територій. Проблеми із візовим центром та святкування 205-ліття Юліуша Словацького – це дві основні теми, які обговорювали під час робочої зустрічі керівники Тернопільщини та генеральний консул Республіки Польща у Луцьку. Голова обласної ради Василь Хомінець зазначив, труднощі з оформленням віз виникають з об'єктивних і суб'єктивних причин. Об'єктивні причини – це те, що все-таки 50% шенгенських віз, які українці хочуть отримати в країнах Європи, це йде через Польщу. Разом з тим є багато проблем, тому що на цих візах є багато понаростало так званих фірм-посередників. Польська сторона зізналася, про проблеми знають і намагаються їх вирішити, бо хочуть, щоб українці отримували візи в найкоротші терміни. Ми знаємо, що збільшився час очікування на те, щоб скласти документи на візи. Знаємо також про це, що є багато різних проблем, пов'язаних з діяльністю візових центрів і також з цими посередниками, які біля візових центрів працюють кожного дня. В рамках візиту польські гості відвідали у Кременці музей Юліуша Словацького. Саме там планують відзначити 205-річчя з дня народження поета. У Тернополі ремонтують об'єкти житлового фонду. Значну увагу, каже міський голова Сергій Надал, приділили оновленню прибудинкових територій, адже їх не ремонтували вже близько 20 років. Відтак, цьогоріч планують відреконструювати близько 25 дворів. Вже є відремонтовані двори вулиць Луки 41-43, Бурварна 23, Горбачевського 2 і Купчинського 7. Зараз в стадії завершення робіт відбувається ще в 5 дворах. Це Дружби 1, Дружби 3, Протасевича 18. Тарнавського 12. Крім того, ще будуть після завершення цих робіт, ближчим часом планується розпочати роботи на Карпенка 17, Карпенка 19, 21 і разом з ним ремонт всієї дороги на вулиці Карпенка. Один із дворів, мешканці якого вже дочекалися капітального ремонту, на Купчинського 7. У відділі технагляду розповідають, тут оновили бордюри, облаштували парковку для транспорту, встелили асфальт. Натомість на Злуки 57 ремонтні роботи, розпочаті в травні, все ще тривають.
Як ви можете побачити, і за рахунок і зелених зон, і влаштовано парковки для автотранспорту, влаштовано бордюр, поребрик. На даний час завершуються роботи із влаштування бордюрів. І буквально тиждень, півтори при сприятливих погодних умовах буде проведено роботи з асфальтування. За словами Ярослава Копчі, щоб відремонтувати прибудинкову територію на Купчинського, 7, знадобилося 920 тисяч гривень. На Злуки, 57, мають намір витратити 740 тисяч. Загалом на реконструкцію дворів цього року передбачено майже 7,5 мільйонів гривень. Крім того, мають намір провести капремонт 20 дахів та 6 ліфтів, а також ремонт міжпанельних швів. Що потрібно оновити, в першу чергу визначає спеціальна комісія. Перелік всіх об'єктів, які планують відремонтувати, можна знайти на сайті міської ради. Повстанські пісні, кінний супровід та відповідний одяг героїв Небесної Сотні вшанували українці Чикаго. Захід організувала громадська організація «Помаранчева хвиля». Люди пройшли ходою по периметру української околиці, відслужили панахиду за загиблими хлопцями Небесної Сотні та провели урочистий концерт, на якому звучали патріотичні композиції, у тому числі «Молитва за Україну» та лемківська народна пісня «Пливе кача». Доброго дня. Умовна пожежа на території складу Бродівська 44 торгова група «Скераміка». Коротке замикання і пожежа на складі величезного торгового центру. Далі гірше. Вогонь, запалюючи горючі матеріали, вже перекидається на сусідні приміщення. Така пожежа наслідків ні для магазину, ні для людей, на щастя, не мала, бо її вигадали. Такі постановки для тренувань пожежників-рятувальників. Залучались підрозділи Тернопільського гарнізону, адже згідно плану залучення залучаються порядка 8 одиниць техніки. Можна сказати, що ціль навчання досягнута. Підрозділи показали досить високий рівень підготовки бойової, тактичної. Але вчились не лише пожежники. Працівникам підприємства пояснили, як діяти у подібних ситуаціях. Викликати службу 101, евакуйовувати відвідувачів і персонал, відключати електрику та не дозволяти вогню розповсюдитись.